Знову тарифи. Здавалося б, ця тема вже точно мала б втратити актуальність. Зважаючи на передвиборчі обіцянки знизити цифри в платіжках, та й цієї осені в новинах те саме, що й минулої, та й позаминулої, у багатьох регіонах готуються до підвищення. Таку інформацію спростував особисто прем'єр-міністр. Стверджує, що немає жодних підстав збільшувати розмір оплати. Хоча і не каже, коли ж зменшуватимуть. Ну, а люди, що люди? Вони готуються до зими, так як звикли, економлять кожну гривню. Тож, як можна заощадити на комірному, питала Олена Зоріна. Як зекономити і не замерзнути? Зима близько, а з нею і опалювальний сезон. Але теплі батареї можуть спустошити гаманці українців. Не включайте світ, реже смотрите, там не грейте чайник чаще. Поради бувалих і експертів. Лягати спати, обнімаючи пластикові пляшки з гарячою водою, це не те, що я хотів би радити. То що ж робити, аби зменшити цифри у платіжках і при цьому не вдягатися, наче капуста, у власній оселі? Можна замінити вікна, можна поставити там терморегулятори. Але значної економії від 35 до 70% можна досягнути тільки коли це робити спільно. Для цього будинку перший крок – потрібно створити ОСББ. Місто Дніпро – будинок, якому можна позаздрити в опалювальний сезон. У них система сама регулює температуру у трубах. Все залежить від погоди. Тут встановлений індивідуальний тепловий пункт. Це трьохходовий кран, ну, це саме дорога частина цієї системи. Тобто зайшло тепло, пішло в будинок. Насоси його там крутять. Але оця штука розуміє, що, наприклад, ну, їй там дає система команди, що нам не потрібно стільки тепла, вона закриває, починає забирати тепло з обратної мережі. Керувати усім цим можна навіть за допомогою мобілки. Ми зараз бачимо температуру повітря на вулиці, температура теплоносія, ну, його немає, ну, і виключені насоси. Я звідси можу там керувати всею системою опалення. Звісно, це задоволення не з дешевих. Уся система обійшлася приблизно у 300 тисяч гривень. Та воно того варте, кажуть мешканці, переконалися минулої зими. Ніна Янченко живе в однокімнатній квартирі на 37 квадратів. Жінка каже, економія відчутна. 1200-1100 була оплата. Прошлий отопительний сезон більше 900-950 – це був максимум. Зменшити цифри у платіжках не лише у себе, а й у сусіда. Мешканці однієї зі столичних багатоповерхівок підійшли до процесу економії радикально. Аби менше платити за гарячу воду і опалення, навіть сонячні панелі встановили. Альтернативне опалення і гаряча вода, звісно, за геть іншими цінами, аніж у монополістів. Ось про що вони мріють. Старі будинки платять набагато більше. Тому що ми в минулому році, я не знаю, дві там платили, то вони платили за меншу площу, платили по 3 тисячі. Я думаю, що в майбутньому у нас буде будинок, ми взагалі не будемо платити ні за що, буде на самоокупаємость. Економію на комуналці тут почали кілька років тому, щойно створили ОСББ. І тепер жартують, простіше перелічити, чого тут немає, аніж що вже встановлено задля енергозберігання. Установлен тепловой насос для удешевления горячей воды. Установлены тепловые баки, которые будут использоваться для альтернативного отопления. Начата установка сонячної електростанції. Буде також кілька вітряків встановлено. Але починали, як у тій казці про рукавичку з вікон і дверей. Ми замінили вікна в містах общого пользування і двері на енергозберігаючі. Далі електрика. Так, в містах общого пользування ми економимо світ. Утеплили будинок, йому 15 років, а в підвалі – труби. На них шили спеціальні термочохли. Тепер все тепло, яке залишилось в підвалі, уходить наверх к людям. Відтак не гріють ані підвали, ані вулицю, бо одним із перших в Україні ще й встановили лічильники на кожен радіатор. У будинку, як і в будь-якій старій хрущівці, вертикальна розводка. Установлены распределители тепла. Они считают тепло, которое дает батарея, тепло, которое в комнате. Важно также, чтобы стояли регуляторы, которыми люди могут
контролировать свое потребление тепла. И взялися оздоблювати дах. На этих конструкциях будут установлены солнечные батареи, будут давать электроэнергию для экономии на потребление горячей воды. Усі ці новації – це мільйони гривень, але в будинку здогадалися, де їх взяти. Мы участвовали в программе энергоэффективности. 70% мероприятий нам оплачивает государство. Решта включена в плату за комірне, и вона аж ніяк не захмарна. Если в обычном доме, который обслуживает ЖЭК, либо обслуживающая компания, платежки идут 7,60, 7,80, у нас на данный момент со всеми фондами и обслуживанием дома и придомовой территории 7,99. Прибудковая территория, мы платим 700 гривень. Опалення в минулому році, ну я не думаю, що так багато. То есть там 1200 было, ну, с двухкімнатна квартира, там 1100, ну, залежно від місця, і 700 гривень було. Економить будинок, економлять мешканці, а відтак і копійка, гривню та ще не одну береже. Коли утеплили дом, платежі за тепло, то есть они уменьшились порядка где-то в 2 раза. У меня там автоматизация полная, то есть вышел, свет выключился, зашел, включился. Але що робити, якщо на ОСББ сусіди не погоджуються і будинок старий? Чи можна економити в окремо взятій оселі? Перш за все, варто розібратися з радіаторами. Батареї можуть бути старі, бути забиті якимись нашаруваннями. Необхідно їх чистити для того, щоб підвищити рівень теплопередачі конкретної батареї. І якщо між батареєю та конкретною стіною встановити певний захисний екран з полістиролу, фольги, можна зменшити втрати цього тепла. Далі утеплити вікна та двері, а за можливості ще й стіни, і почати контролювати споживання. Якщо немає лічильника, не можна сказати, скільки ти споживаєш. Але краще економію все ж починати гуртом, бо відмовитися від централізованого опалення в окремо взятій квартирі – річ можлива, але заскладна і може розтягнутися на роки. Необхідно звернутися в спеціально створену, зараз вони мають створюватись на рівні органів місцевого самоврядування, уповноважені комісії. Але якщо звертаються співвласники, споживачі, в тому багатоквартирному будинку, де поки що 50% не відключені від централізованого опалення, то необхідне рішення загальних зборів. А ще варто зачекати, бо в розпал опалювального сезону це ніхто не зробить. Заміняти централізоване опалення електрикою можна, але це теж не вихід. Бо хто знає, що з комунальних платежів подорожчає наступним. Олена Зоріна, Олена Мендалюк, Оксана Сергієнко, Євгеній Камінський, Іван Біленко і Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».